Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів ЮА «Українське радіо Кропивницький» та глядачів телеканалу ЮА «Кропивницький». В ефірі програма «Радіо День». В студії працює ведучий Кирило Поліщук. До 1 листопада триває голосування за проєкти в рамках конкурсу «Громадський бюджет Кропивницького 2021». Громадський бюджет – це частина бюджету міста Кропивницького, з якого здійснюється фінансування заходів, виконання робіт та надання послуг, визначених безпосередньо членами територіальної громади та оформлених відповідно до проєктних пропозицій, які стали переможцями конкурсу. Цього року до голосування представлені проєкти двох категорій – малі та соціальні. Малий проєкт – це проєкт, загальна вартість якого складає до 300 тисяч гривень. На такі проєкти виділяється 85% загального бюджету від обсягу громадського бюджету. І соціальний проєкт – це проєкт, який спрямований на покращення умов життєдіяльності та соціальної адаптованості людей з інвалідністю, загальна вартість реалізації якого становить до 300 тисяч гривень. На такі проєкти виділяється 15% від загального обсягу громадського бюджету. Сьогодні в програмі «Радіо День» ми розпочинаємо цикл програм, присвячених проєктам, поданих на громадський бюджет. Минулого тижня на нашій сторінці у Facebook «Суспільне Кропивницький» ми розмістили запрошення із відкритою реєстрацією на ефіри для авторів проєктів. І усіх, хто зареєструвався, ми запросили в ефір Українського радіо «Кропивницький» та телеканалу «ЮА Кропивницький». Отже, сьогодні ми починаємо із малих проєктів. І до нашої студії завітала Фаїна Познякова, авторка проєкту «Активне життя. Запорука довголіття». Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Поговоримо про цей проєкт детальніше, як він взагалі народився, чому ви вирішили його реалізовувати, ну і взагалі розкажіть про нього детальніше, в чому його основна мета. Справа в тому, що я вже в написанні проєктів довгожитель, тому що це мій чотвертий проєкт. Угу. Чотири роки на громадський бюджет. Який ми подаємо на громадський бюджет. Чотири роки існує наш університет третього віку натхнення, і ми живемо за рахунок громадського бюджету. Кожного року ми пишемо проєкт і виграємо ці проєкти. Перший проєкт у нас був маленький – 80 тисяч, другий – 120, третій – 246-300, і тепер ми написали четвертий проєкт 247 тисяч 900. Чому така різниця у нас в вартості? Тому що ми виходимо з того, як збільшується кількість дорослих студентів в університеті натхнення. Чим більше студентів, тим більше витрат. Ми знаходимося на базі нашого Центрального українського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. І, відповідно, ми повинні розраховувати за ті послуги, які нам надає університет. Так як у нас нема ніяких спонсорів, меценатів, нам нема від кіля залучати кошти, то ми користуємося лише тими коштами, які ми виграємо в громадському бюджеті. Ви не співпрацюєте більше ні з ким? Тобто ви ось таким чином за рахунок громадського бюджету? Лише за рахунок громадського бюджету. І це дуже велика підтримка нашого університету, але це ще дуже важливо для членів громади, що в нашому місті працює така програма громадського бюджету міста, тому що люди зараз почали більше писати проєктів, вони захопились цим, тому що вони бачать, що вони можуть виграти кошти і змінити щось для життя міста, щось на території своїх будинків. Ну, і це позитивно впливає і на інфраструктуру міста. Тому все-таки бюджет участі, що в нашому місті працює, це дуже важливо. Що наш проєкт? Наш проєкт, він для людей поважного віку. Для тих, хто бажає жити і навчатися в університеті натхнення. Ми користуємося усіма факультетами, які працюють в Центрально-Українському державному педагогічному університеті. Наші студенти дорослі
у захваті від того, як викладачі, як керівництво університету до них відносяться, як з ними співпрацюють, як вони дають їм багато для того, щоб вони жили активним, повноцінним життям, щоб вони мали змогу осучаснитися, щоб вони повноцінно жили в цьому житті, в сучасному. Тому що це зовсім інше покоління наші студенти. Їм зараз приходиться перелаштовуватися. Стосовно бюджету цього року. Ну, вартість обмеження нас цілком влаштовують, бо я вираховую все до копійки. Ну, в чому наша складність от на сьогоднішній день? В тому, що раніше ми могли голосувати офлайн бюлетнями, і наші студенти приходили в приміщення міської ради. Так, тепер голосування так. за громадський тепер бюджет лише онлайн. Онлайн. Угу. І для наших дорослих студентів це дуже складно, тому що у багатьох з них немає можливості проголосувати. Не у всіх є картки Приватбанку або інших банків, тому що багато людей такого віку, вони отримують пенсію на Укрпошті. Угу. Потім йдуть великі збої в програмах. Ми зараз залучили нашого викладача по інформатиці. Вона сидить в університеті, намагається проголосувати з нашими студентами, але не все так виходить, як нам хочеться. Ну, що іще? Ще те, що багато людей такого віку, вони вже були обмануті колись, і вони дуже бояться, коли у них з рук беруть там картку там, чи що. Вони навіть бояться в терміналах голосувати, бо їм здається, що з них спішуть гроші. Хоча ми так, проводимо роботу. Недовіра. Ну, а як же? А як же? Да. Ці вже люди, вони багато в своєму житті негараздів мали. І вони дуже хвилюються за те, що от я прийду голосувати, а з моєї картки потім спишуть кошти. Нам приходиться дуже багато з ними працювати, розповідати, ну, щоб вони довіряли нам, і не лише нам, а й банку довіряли. І через те ми зараз закликаємо усіх людей, у яких в родинах є бабусі, дідусі, батьки певного віку, щоб вони підтримували наш проєкт, щоб ми могли виграти ці кошти, щоб наш університет існував далі. Ми не можемо зупинитися. Це не гойдалка, це не якийсь майданчик, це не якісь там проєкти, які можна відкласти на завтра. У нас іде постійна робота. І це вже зупинить неможливо, тому що люди такого віку дуже бояться, що в них заберуть останню радість, це їх університет, що вони не виграють проєкт. Ну, є дуже багато складнощів. Але я вам хочу сказати, що взагалі це праця. Писати проєкт – праця. Потім добиватися, щоб тебе допустили до голосування. Він повинен цей проєкт відповідати певним вимогам. Потім цей проєкт треба виграти, це теж праця. Потім за нього треба звітувати, це праця. І я іноді дивлюся на авторів проєкту, і мені здається, що далеко не всі розуміють, що це велика і важка праця. Насправді не у всіх є такий досвід, як у вас, тому що Я ж хочу людям розказати, і я допомагаю, коли до мене звертається хтось, щоб я допомогла написати проєкт. Я вам скажу, що я ризикую своїм університетом, коли я це роблю, але я не можу відмовити людям, тому що я розумію, що це потрібно нашому місту. Тому я йду їм на зустріч і допомагаю писати проєкти. Угу. Яким чином ще ведете ось цю кампанію через те, що ви сказали, що дуже важливо, аби за проєкт проголосували і ось так звертаєтеся, закликаєте, яким чином ще ось можна популяризувати? Ну, а як же? По-перше, у нас є соціальні мережі. Ви ж знаєте, що ми викладаємо всі свої бажання і небажання, ми викладаємо в соціальні мережі. Ми звертаємося до своїх колишніх співробітників, до своїх знайомих, до своїх рідних, близьких, друзів, сусідів. Ну, до усіх, до кого можна. Ну, у мене взагалі, я почала свій університет з тролейбуса. Я почала
людям розказувати, як це необхідно, саме в тролейбусі. Зараз я проводжу всі свої агітаційні роботи саме в тролейбусах. Коли я їду в транспорті, я розповідаю, як це важливо. І ви знаєте, багато людей відгукується. Є такі, які, ну, кажуть, я вже навчився в своєму віці, я вже нічого не хочу. Але більшість людей все-таки цим дуже цікавиться і хоче прийти до нас в університет. І ось зараз навіть у нас почався навчальний рік 26 вересня. І з 26 вересня у нас уже десь більше, ніж 20 нових заяв від бажаючих навчатися в університеті. Люди ходять за спілкуванням, люди ходять за життям. У нас дійсно люди оживають, тому що буває, що приходять з такими трагедіями. І потім, ну, у нас же ж практикуючі психологи викладають, у нас викладають дуже цікаві історики і лінгвісти, та, ну, всі, хто є. І ми освоїли завдяки нашому фізико-математичному факультету програму «Електронний громадянин Кіровоградщини». І той, хто бажав, міг собі відкрити кабінети у газолінії, у обленерго, в пенсійному фонді. І коли був жорсткий карантин, то вони вже розуміли, що вони можуть розрахуватися, знаходячись вдома. І це їм принесло, ну, полегшення в цьому. Бо, знаєте, люди такого віку, вони дуже хвилюються, щоб вони своєчасно проплатили комунальні платежі. Це для них насамперед. А потім у наших пенсіонерів, далеко не у всіх, є такі смартфони, телефони сучасні. Далеко не у всіх є можливість придбати собі комп'ютер. Тому от в цьому теж дуже велика проблема голосування на сьогоднішній день. Тому якщо ви хочете підтримати, маєте бажання підтримати проєкт «Активне життя за поруку довголіття» та підтримати університет третього віку натхнення, то голосуйте на громадському бюджеті за цей проєкт. Я вам дякую. Дякую, що завітали до нас і розповіли про проєкт. Нагадаю, що ми говорили із Фаїною Позняковою, авторкою проєкту «Активне життя». Запорука я та довголіття. Скажу. Так, прошу. Так, наш проєкт номер 11 малий. Так, дякую вам. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Кропивницький та телеканалу ЮА Кропивницький програма «Радіо День». В студії працює ведучий Кирило Поліщук. Говоримо про проєкти, представлені на конкурс «Громадський бюджет 2021». Громадський бюджет – це частина бюджету міста Кропивницького, з якого здійснюється фінансування заходів, виконання робіт та надання послуг, визначених безпосередньо членами територіальної громади та оформлених відповідно проєктних пропозицій, які стали переможцями конкурсу. Цього року до голосування представлені проєкти двох категорій – малі та соціальні. Голосування за проєкти здійснюється через систему BankID для осіб, які зареєстровані у Кропивницькому. Ну і важливо пам'ятати, що голосування триває до 1 листопада 2020 року. Знайти всю інформацію про це ви можете на сайті міської ради Кропивницького, якщо зайдете в розділ «Громадяни» та в розділ «Громадський бюджет». Там, до речі, наявна і інструкція по онлайн-голосуванню, яку ви можете переглянути у відеоформаті і також проголосувати. Ну і проголосувати за проєкти можуть всі члени територіальної громади, які досягли 16-річного віку та зареєстровані у місті Кропивницькому. Ми продовжуємо говорити про малі проєкти. І зараз у нас в студії Євгенія Ткаченко, авторка проєкту «Не двір, а кінотеатр, музейний дворик». Вітаю в нашій студії. Розкажи детальніше про цей проєкт і в чому він полягає, в чому його суть. Можливо, ви всі знаєте, у нас є LED-екран у місті, який знаходиться в скверику. Він такий голосний, і там весь час крутять рекламу. І колись, йдучи на зупинку, я думаю, чому ми використовуємо цей екран лише для реклами? Його ж можна використовувати для якихось цікавіших штук. І якраз був набір на громадський бюджет. Я почала шукати ціну на такі екрани, скільки це коштує, як встановлюється, за яких умов він може стояти. Тобто,
там від мінус 20 до плюс 50, 100 тисяч годин роботи. Все-все-все вже про екран я знала. І думаю, все, нам потрібен такий екран, щоб ми його використовували не лише для реклами, але й для перегляду документальних фільмів, короткометражних фільмів, для проведення заходів саме на вулиці. Тим паче, що карантин нам показав, що нам потрібні площадки вуличні, а не завжди проектор на вулиці може показати красиву картинку, тому що, ну, сонце. А цей екран спокійно може працювати, коли дуже яскраве сонце, ми все бачимо. Тож ми обрали внутрішній дворик музею мистецтв. Там повністю безпечна площадка, яка дозволяє і розмістити цей екран, і використовувати меблі, які знаходяться в музеї, тобто лавки, стільці, плюс запланували закупку пуфів, які необхідні там для більш комфортного перегляду, і створили проект, за яким ми зможемо робити перегляд фільмів, організацію якихось освітніх заходів у форматі вуличного університету. Тобто це створення майданчику, який зможуть використовувати будь-які громадські організації на безкоштовній основі, просто звернувшись, подавши свою заявку в музей мистецтв, що ось, будь ласка, нам потрібен екран, ми хочемо провести на вулиці. Тобто такий майданчик для проведення заходів, ще й не порушуючи карантин, тому що вулиця. Ну, перш за все, це полягає в тому проєкт, що це буде відкритий майданчик. Так. Екран – це буде один із елементів, хоча одним із таких важливих, найбільш дороговартісних. Ось та сума, яка включає, та сума, яка має буде в проєкті, наскільки, на що вона ще розрахована? Це тільки екран, чи це ще і інші це, витрати? По-перше, екран, по-друге, конструкція, потім лише встановлення, тому що лише три фірми в Україні займаються цим встановленням, тобто доставка цієї конструкції, потім озеленення цієї зони, тому що двір має бути найбільш красивим. Його треба підготувати. Також закупка пуфів, закупка матеріалів, які мають використовуватись під час перегляду, і звукове обладнання, тому що воно закупається відокремлено від екрану. І, в принципі, ось такі основні. Чи плануєте долучати партнерів до цього? Адже це, нагадаю, дозволено положенням про бюджет участі, що можна долучати партнерів. Чи партнери будуть долучатися вже після? Партнери ми плануємо залучати, ми чекаємо, хто переможе по округу, якщо чесно, тому що там в будь-якому разі потрібен і вплив депутата, який знаходиться. Поясню чому. Тому що майданчик має бути підготовлений ґрунтом, а це має бути спільна робота і ініціатива усіх ланок цієї ділянки. Тобто, звичайно, що нам потрібно підготувати територію, але це не для екрану, тому що екран буде знаходитись якраз там, де все рівно. Але для того, щоб нам було всім зручно добиратись до цієї площадки, тому що мета ще цього майданчику в тому, що в літній час люди з інвалідністю, особливо на візках, зможуть спокійно заїжджати туди самостійно. Тому що поки що це якби можливо, але незручно. Якщо ми робимо з під'їзд, там засипаючи це все чи асфальтуючи, звичайно, що це буде зручніше. Тобто партнери, вони мають бути для того, щоб підготувати саме підлогу для цього проєкту. Угу. Ну, тобто, все рівно партнери будуть необхідні, звичайно, і залучати їх. Ну, і також партнером буде виступати кожен, хто захоче провести захід на цьому майданчику. Угу. На майданчику буде безкоштовно, майданчик сам буде надаватися, звичайно, безкоштовно, а яким чином буде ось відбуватися? Чи будуть це лише безкоштовні заходи, чи, можливо, це будуть платні заходи? Чи поки ще про це не думали? Ми думали про це. Музей мистецтв готовий надавати майданчик безкоштовно, більш того, готовий платити за електрику. Тому що екран він буде тягнути дуже великий відсоток електроенергії. Ми дивились, там показники більше, ніж у кондиціонерів, які стоять на весь музей. Тому заходи безкоштовні.
безкоштовні. Я лише за те, що вся громада міста має об'єднатись для цього проекту, аби ми просто створили самостійно, не очікуючи від когось, від влади, політиків, бізнесменів, майданчик, який ми зможемо кожен використовувати для реалізації будь-якої своєї ідеї. Будь-яка громадська організація, ініціатива, просто людина, волонтер, вона може звернутися, звичайно, що офіційно, аби отримати офіційний свій час, ну, щоб не співпадали заходи одночасно і могли встигнути створити афішу для цього заходу і музей мистецтва, і людина паралельно, і робити такі заходи на постійній основі. От університет третього віку також, можливо, захоче на подвір'ї робити такі заходи. Так, відкриті лекції. Чи вперше особисто ти береш участь у громадському бюджеті? Ні, не вперше. У нас був спільний проект з НВО номер 6. Ми переводили школу на сортування. І от він вже 3 роки діє. Шоста школа сортує. І це все завдяки виграшу в громадському бюджеті. Тобто баки, інформаційна кампанія. Все було проведено за рахунок бюджету. Тому як пережити звітність громадського бюджету? Я знаю, це дійсно важко, підтримую. Які взагалі складнощі, ось якщо говорити про громадський бюджет, це вже більше так не для тих, хто голосує, а для тих, хто подумає, щоб на наступні, можливо, там подавати свої проєкти, які ось такі основні складнощі? Насправді, на мою думку, не важко написати проєкт для громадського бюджету, особливо, якщо ти вчитуєшся в бюджети. Ну, тому що це зараз дуже видно, коли ми починаємо голосувати. Є проєкти, де просто написано 300 тисяч, максимальна сума. Є проєкти, де дійсно видно, що прорахована кожна копійка, тому що сума там 248 тисяч 500, наприклад. І там видно, що люди рахували. Але складність в тому для мене була, коли я перший проєкт реалізовувала, і, в принципі, зараз, коли дізнавалась ціни на екрани, що не кожен підрядник готовий працювати за тими умовами, як оплачуються послуги і товари. Тому що, так як це кошти не надходять в руки автору проєкту, це буде платити відповідно управління чи департамент міської ради самостійно, то кошти зазвичай вони платять після виконання робіт. Не кожна фірма погоджується це так, робити. Так, зважаючи на те, що фірм таких не так багато в Україні, так, тому ось ця складність може бути. Ну, ми її проговорювали з усіма фірмами, у яких запитували ціни, як ми можемо це зробити, тому, в принципі, ми готувалися до цього. Але коли реалізовувала перший проект, це було важко, дійсно, знайти того підрядника, який згодиться зробити все і отримати кошти лише після цього. Ну, можливо, вже за 3 роки вже звикли до такої форми, як громадський бюджет, для до того, як яким чином він фінансується, і деякі вже, можливо, також це розуміють. Місцеві і так, але ж не всі, знову ж таки, екрани роблять лише там Дніпро, Київ і ще якесь місто, тому в них трошки інші умови. Як взагалі ведеться ось ця кампанія по просуванню? Ой, насправді, ми чекаємо зараз на підтримку кожної громадської організації, тому що ми, знаєте, не йшли агітувати під час виборів. І от ми з сьогоднішнього дня розпочинаємо активну кампанію. Чекайте від нас повідомлень в особистій мережі, будемо писати у месенджері, WhatsApp, Telegram, тому що важливий голос кожного. І давайте зробимо на громадському бюджеті явку максимально. Ось, ну і насправді громадські організації, ті, які проводять різноманітні заходи, і мають бути зацікавлені, тому що в нас в місті насправді не так багато є майданчиків, на яких можна проводити різноманітні заходи, якщо говорити про відкриті майданчики, а особливо про відкриті майданчики вже готові і облаштовані, то таких, ну от я, наприклад, не можу зараз пригадати і конкретно сказати, щоб десь так, щоб можна було просто прийти з готовим, наприклад, своїм лекцією чи або з будь-яким форматом з якогось заходу і просто на вулиці провести, щоб була вже готова і апаратура, і місце, і все було підготовлено. Тому я думаю, що мають бути зацікавлені громадські організації в тому, тому що вони займаються цим, і їм також дуже важливо, щоб такі для них місця були.
Дякую, що завітала до нас, розповіла про проєкт. Нагадаю, що ми говорили з Євгенією Ткаченко, авторкою проєкту «Не двір, а кінотеатр, музейний дворик, облаштування кінозали «Просто неба» та організація прослуховування відкритих лекцій у форматі вуличного університету на прибудинковій території біля музею мистецтв. Ми сьогодні в ефірі «Радіо Дня» розпочали говорити про проєкти громадського бюджету «Кропивницький 2021». Громадський бюджет – це частина бюджету міста Кропивницького, з якого здійснюється фінансування заходів, виконання робіт та надання послуг, визначених безпосередньо членами територіальної громади та оформлених відповідно до проєктних пропозицій, які стали переможцями конкурсу. Надалі в ефірі програми «Радіо День» ми ще будемо говорити про інші проєкти. Наразі ми наш ефір завершуємо. Ми сьогодні говорили про проєкт Фаїни Познякової «Активне життя. Запорука довголіття» та проєкт Євгенії Ткаченко «Не двір, а кінотеатр. Музейний дворик». В ефірі була програма «Радіо День». В студії працював Кирило Поліщук. На все добре. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».